У вас травмований капітан команди, у вас новий, я не знаю, як це там, як це називається, тимчасовий капітан, та що Грін другий матч виходить з пов'язкою. Це нормально, що він. Я за те, бо що Грін це одесит. Він зараз вийшов на досить високий рівень взагалі футболу. Він, скажімо так, стабілізувався на цьому рівні, закріпився на цьому рівні, і це для нього, я думаю, що велике досягнення, і те, що він капітан, це абсолютно нормально.